Всім привіт! Сьогодні ми на дьортах з кабаном. Go crazy! І сьогодні у нас буде відос. Розвалюємося на дьортах. Да. День від першого лиця на дьортах і в скейт-парку. Бо ми туди поїдемо пізніше. Думаю, весь час на дьортах буде скучно вдвох тільки. Отак от. Тому сьогодні такий відосик від першого лиця. Що починаємо? День з розмінки. Так, кстати, вже зараз вже 7 вечора, але до сих пор градусів 30 і я обманав, коротше, жарко дуже. Тому так, день тільки зараз катання починається. Не забуваємо про розмінку, зміняйте завжди перед катанням. Не забуваємо ставити лайки та коменти, щоб нові відоси були почастіше. Шолом натягнутий. Лещі, то я ще вдома одів. Що, починаємо? Точно з розкаточки. Ой-ой-ой, кабан пробився походу. Ну, не що спить. Пробився? Так. На чому? О, що нас зробити? Не чіпай. У мене і насоси латки є. Поки капан буде заклеювати свою камеру, я розкатаюсь. Я розкатаюсь, поки він це буде робити. Продовжуємо розкатуватись на маленьких фігурках, потім підемо на лазерський папчик. Спершу легкі легкі. Ганий був. First try. Можна барфінчика дати. Там підбитому квотері. Так, ну що, пігнали, параспін лінія. Да. Подолу не більше. Трошки. Трошечки більше. Того. Ой, барф котрі вишили. Він убитий, тому це там виживання. І тут вишили. Є боль. Котр убитий. Ну, блин, не зробив там барф. Ну, він це жорстко, я обычно на розкатки це не роблю. Це чисто із-за того, що видається. Стараюсь. Зразу скажу, що це спот секретний. І любая людина не може це приїхати і покататися. Якщо ви хочете це зробити, пишіть мені в інсту. Але якщо я вас не знаю, то я можу вас не пустити сюди. Тому що були випадки, коли раніше ламали. Типу. Спот, ну, типу, я звичайно не строїв. Я навіть не катався. І типи вже достроїли ще давно. І якісь малі тупо підходили, коли ніхто не бачив і ламали спот. Тому так от. Тому люба людина тут не може покататися, але дозволю покататися. Треба локацію. І навіть якщо я вам дозволю, ви не можете перекопувати тут нічого без дозволу головних типів тут. Бо не ваш спот. От памп-трек. Це нормально зробили. Ну, доволі близько, тому швидко не може приїхати, але так як можу, так приїхати. Близько дуже в цьому повороті. Не можна йому близько прийти. Що здається? Головні на мене сітки. Єсть. Досить. Йдемо на степапчик. Який великий? Єдиний степапчик.
Так вот теперь потом тормозить не такие детали, как треба. Тому тоже, что вот не прям идеально готово, да? Кататься на стопапе можно дуже навіть. Непогано. Чудова висота. Продовж. Небі. Наступне на черзі. Сайд на хендер. В моєму списку розкатки. Він мав бути перед цим. Але так як є, так є. Якщо я не помиляюсь, наразі вже час зробити барспін на ексап. Задів трохи коліно. Через неправильну трохи позицію, але було. Кабан заклеїв уже камеру, круто, трьоха, скинувся, упав. Ха-ха-ха. Стоп, да, я не зробив профу сусед, йому. Кабанчик трьоху знов збився. Оп, зробив, трохи криво не зробив. Так, я хотів зробити це на бар, але не зробив щось сусед, так що чекаємо трошечки. Один трошечки. Та блін! Це то я Молдова. Ain't no way! Братики, що зараз не люблю сусайд, дизлайк, то я не знаю. Сразу примірявся, да, щоб на базу. Капець, не міг два рази зробити сусайд. Так, ну все, зараз. Ставимо лайк, пишемо коментар. Я чекаю. І роблю сусайд хендер на барсі. Блін! Ух! Я сильно багато худоби роблю, я прям повітря. Щоб мені кажеться, не всі поставили, бо в мене не вийшло. Все, всі поставили. Лайк вам. Другу спробу зайшло. Уже поставили лайк, вже все буде. Переходимо тепер. До двох барів. Не дабл бар, а бар ту бар. Дабл бар це просто крутить одною рукою. Фьорс трай, типу, це я розумію. Кабан зробив на цей, типа, половину виліт, половину подкат. Нолі ваниці, спробуємо повторити його і не розвалить заднє колесо. Перекрутив, йомай. Перекручуєш, йомай. Виходь, вийти, вийти, да. Я рідко роблю цю маленький замутик. Трошки важкувато. Так, пригаємо просто, щоб примірятись наступною спадом. Ви зараз трюк 360 на степапі. Щоб було видно вам краще, скабань також зніме з боку. Хорошо. Добре, їдемо стертів, тому що вже накатались. Я зробив те, що звичайно роблю. Їхали ми вже аж до парка. Майже на місці. Ого, людей сьогодні багато. Сьогодні ж не вихідний день, не поняв, що звільняв. Йоми. Що? Багато. На місці. Тільки куча самокатерів мало. Так. Тільки від Поттера до Поттера. Є. Тільки паркові зміни. Ну так. Блин!
Вот, и перекрутив. Перекрутив, блін. Блін. Найбільше крутиться на тебе. Що таке? Ах! Блін. Йо. Ось я скрізь зоди. Бар. Ну и сайт, знаете, просто сайт вот так. Было чисто. Поехал в траву, а вот так стип. И... Парно тэп. Сейчас пробить, что доходит. Ах, майс. Давай, давай, красавчик. Трейлер спорный. Далеко за тим сильно. Это четвертый строк. Блин. И блин, капец, на саде свечи теперь. Йоу. Так, бей сразу. Йоу. Барчик, жду, жду барчик. Смотри, того. Переробим, давай. Ну, літово зараз. Ну, літово було. Ей, розходи. Ти був через сон. Непогано. Пробував по барщику. Прыгаем. Пробуем лейбл до всех. Ну, по типу... Майже. Хазе. Не знаю. Так, гнали. Прыгаем с водора вышел меньше. Начинаем линию. Мар? Мар? Блин! Курва! Later that same evening. Вроде бы, точно не можешь сказать. Бар, а камера у вас. Приперлись мы в парк-зону, ну я тільки приперся. Собакатери походили, так як дощ приближається, як я казав. Дуже пипец красиве. Ну а з яких зараз? Йо-моё, подивіться туди. Чуй, чорне дерево. Чорні жорсткі.
файно. Трансфер. Трешка. Идем на спайн. О, гарненький табахан. Ты что, дядя? И прыгаем, прыгаем. Знімали сьогодні пару годин на 30 градусній жарі, тому поставте лайк, напишіть комент, чи вам подобається відпершилися формат, чи який формат ви хочете, ідеї для відео. Просили мене зробити байкшек, думав сьогодні байкшек робити, але є ще одна штучка, якої не хватає на байку. От коли вона буде, тоді зніму байкшек. Поки що так. Все, дякую всім за перегляд, всім до побачення.